Виставку «Живи у віках. Україну» в Тернопільському державному архіві відкрив найвидатніший український художник сучасності, якого знає увесь світ, бо картини його є на всіх континентах, окрім Антарктиди. Уродженець Москалівки на Лановеччині Іван Марчук. Художник, який увійшов до числа сотні геніїв у сучасності. Обласна влада нагородила Івана Марчука почесним знаком «Честь і слава Тернопільщини» першого ступеня. У цьому місці я вже, так би мовити, собі забив, як то кажуть, місце назавжди, назавжди, і душа моя тут буде жити вічно, як то кажуть, розумієте? А я поки ще тішуся, що я можу тут бувати, бачити вас, бачити всіх і друзів моїх, тому що скільки тут було матеріалу на цих стінах, присвячених і мені, і творчості, і так далі. 24 серпня 1991 року Верховна Рада зробила історичний вибір. Більшістю голосів було ухвалено акт проголошення незалежності України. Вперше за багато років без державності український народ отримав право самостійно вирішувати долю своєї країни. Українці підтвердили це прагнення на референдумі 1 грудня 1991 року. Кожен громадянин мав чітко відповісти – так, підтверджую або ні, не підтверджую на запитання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? За незалежність проголосувало 90,32% людей. Одразу після проголошення незалежності, після проголошення результатів референдуму розпочалося визнання України як незалежної держави. Першими 2 грудня 91-го року визнали незалежність України Польща та Канада. Далі визнавали Україну Угорщина, Литва та Латвія. І 5 грудня визнали незалежність України Росія та Словаччина. До кінця грудня 1991 року заяви про визнання незалежності України зробили уряди 68 держав світу. На виставці у Державному архіві Тернопільщини представлені документи, які відображають процес становлення української держави. Численні статті у часописах, публікації, газетні статті, які інформують про річниці святкування Дня незалежності України в Тернопільській області. Представлені матеріали діаспорних видань, аналітичні статті та поетичні твори з нагоди незалежності України.